різного стилю виконавці, але всі в один голос величають і славлять нашого творця. І зараз гість, основний гість нашої програми, який народженням з Куби, але Господь знайшов його там, і він пізнав його. І сьогодні він буде на скрипці з нами ділитися музикою, яку Господь кладе йому на серце, і розповість, як чудно Господь його знайшов в цьому світі. Джеймі Джордж.